Близько 2 мільйонів українців потребують медичного канабісу. Аби привернути увагу до цього питання та підтримати всеукраїнську акцію, одеські активісти зібралися під міською радою з плакатами. Кажуть, ухвалення закону може допомогти онкохворим, людям з психічними розладами та військовим з посттравматичним синдромом. Чи правда, що медичний канабіс заборонений майже у всіх країнах світу? Ні, він в багатьох країнах легалізований. А чи підтримуєте ви легалізацію медичного канабісу в Україні? Я сам онкозабольний, так що. Звикання від медичного канабісу його немає. А частка наркотичних речовин вона настільки мала, що вона не викликає ні звикання, ні ейфорії. Тобто його можна використовувати лише в медичних цілях. Тому, якщо грамотно розробити законопроект, якщо прийняти закон, то все з цим буде добре. Опоненти ідеї легалізації канабісу побоюються поширення наркотичних речовин під виглядом медичних препаратів. Втім, в Офісі президента України зазначають, що держава повинна нівелювати такий ризик. Ми постараємося поспрашивати людей, прежде всего, во что они верят, в какие мифы. Постараемся как бы просветить их, рассказать, объяснить и изменить их отношение, как бы, если у кого-то негативное отношение к легализации. Я додам, наразі лікувальні препарати на основі канабісу доступні в США, Канаді, Австралії, Новій Зеландії, Польщі, Литві та інших країнах.